Битва фарбами, інтерактиві з чиновниками та конкурси «Просто неба». У Дніпрі відзначають День молоді. Попри дощ та вітер, людей зібралося понад 500. На фестивальному причалі розгорнули тематичні майданчики з розіграшами та фотозонами. І найбільше дніпряни чекали на «Колірфест» – битву фарбами. Всі охочі могли приєднатися до акції та кинути різнокольоровий пакетик у повітря. Вообще очень радостно. Ребенок не испугался, ему понравилось. Он был в шоке. Можно выпачкиваться, нужно пачкаться. Он очень был рад. Мне понравилось кидаться красками. Крім розваг, молодь долучалася і до серйозних дискусій. Дніпряни могли заявити про міські проблеми, що їх турбують. На майданчику вільна влада. Наприклад, прийшов один чоловік і запитав, за що ви так з молодежю, чому все так плохо. Сказав, що методи роботи в мене совковий. У вас це засмутило? Ні, я навпаки готова до діалогу і до того, щоб продовжити з ним спілкування, щоб він якраз і розповів, а які вони мають бути не совкові.